Майже щодня до Олександрії надходять гуманітарні вантажі з-за кордону. Зокрема, кілька тонн допомоги отримали з різних куточків Німеччини. Співпрацюємо з міжнародною організацією «Карітас», яка допомагає людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, наразі в вимушено переміщених осіб або переселенців. Вантаж містить чимало медичних та гігієнічних засобів. Їх частину передали центральній міській лікарні. Наразі тут медичну допомогу отримують жителі усього Олександрійського району, а також внутрішньо переміщені особи. Найбільші ціни дуже актуальні зараз, те, що не входить в перелік центральних закупівель, це памперси, це дитяче харчування, це медичні термометри. Дуже багато зараз біженців, переселенців, і тому кожній допомозі ми дуже вдячні. Велике дякую. Я сподіваюся, що в подальшому також будемо співпрацювати. Ми переможемо, все буде Україна. Гуманітарну допомогу громадські активісти також направляють в інші міста, у тому числі туди, де виникла гуманітарна катастрофа. Все, що було медичне, ми роздали по медичним закладам, відправили на передову. Дві машини сьогодні поїхало на Харків, поїхало на Дніпро і ще будемо допомагати в інших направленнях. Пакунки з Німеччини отримують також переселенці, що звертаються до Олександрійського координаційного центру. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.